і про рішення РНБО щодо роботи ВЛК докладніше будемо зараз говорити з Давидом Арахамією, головою фракції «Слуга народу», членом парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Давиде, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отож, основною темою РНБО були підсумки перевірки ВЛК по всій країні. Які основні порушення маємо? Ну, порушень насправді дуже багато. Це і процедурні порушення, і суттєві порушення. Це саме головне. Фактично, давайте, щоб узагалити, щоб люди, не розбираючись в самої складності процедури, зрозуміли основну мету. Люди сплачували, дійсно, як сказав пан президент, від 3 000 доларів до 15 000 доларів за те, щоб зробити собі документ, який чи тимчасово вас не дозволяє призвати до армії, або на постійній основі, тобто за допомогою там ступені інвалідності, щоб люди взагалі не йшли в армію. Враховуючи математичний аналіз, який зроблено, і подивились аномалії, які є між при порівнянні попередніх періодів, і можна сказати, що на це було витрачено десятки мільйонів доларів, фактично громадянами України на підкуп відповідних посадових осіб по всій території країни. Десь це було в більшої ступені, десь меншої, але точно можна сказати, що немає жодного регіону, в якому не було це такої шаленої корупції при роботі цих органів. Нарешті тепер от саме ядро історії, що називається. Тепер за рішенням Радбезу мають перевірити усі висновки ВЛК від початку повномасштабної війни. А скажіть, будь ласка, скільки часу це займе? І головне, що чекає на порушників, які видавали липові посвідки? Вони, очевидно, зробили це за хабар. Дивіться, я думаю, що часу це займе багато. Я думаю, що навіть більше року. Дивлячись від того, що це буде. Попередній аналіз, це буде досить швидко, це декілька місяців, але далі ви правильне питання задаєте. Якщо хтось корумпував посадову особу, то згідно з нашим законодавством відповідальність несуть обидві сторони. І та сторона, яка давала цей хабар, і та, яка приймала цей хабар. І це, зазвичай, було угрупування на боці приймаючої сторони. Тобто тут багато роботи буде у правоохоронних органів, які мають, згідно з кримінально-процесуальним кодексом, все це правильно оформити, легалізувати всі ці докази і висувати обвинувачування. Ви правильно кажете питання, що буде з тими людьми, які це робили. Вони будуть нести відповідальність згідно за законом за дачу хабаря, за підробку документів, за ухилення від мобілізації. Тобто по всіх цих напрямках існує відповідальність згідно з чинним законодавством. Є питання важливе, що буде, яким чином притягати людей, які виїхали вже. Да? Тобто вони купили ці довідки і використовуючи ці підробні фактично документи, виїхали за кордон. І тобто до них дотягнутись прямо зараз у правоохоронців немає можливості, але згідно з чинним кримінально-процесуальним кодексом у нас зараз дуже посилились напрямок міжнародно-правової допомоги. І в будь-якої фактично, окрім Росії, можливо, країні світу, наші правоохоронні органи можуть прийти і фактично зробити запити на екстрадицію таких людей і привести їх до України, щоб вони несли відповідну відповідальність. Ухвалено також рішення про розширення можливостей проходити ВЛК в цивільних медичних закладах. А яка ситуація в областях із цим? І чому в деяких регіонах цей процес гальмується? Дивіться, тут є організаційні питання, тут є адміністративні питання, тому що зараз, ви ж бачите, як фактично вся система знаходиться в такому стані великого стресу. І, звичайно, що деякі регіони, як в будь-якій системі, є регіони, де керівництво все ж таки може нормально працювати і більш-менш ефективно організовувати бізнес-процеси, а є керівництво деяких регіонів, які з цим не впораються. І тут буде багато і кадрових рішень, і ми ще допрацьовуємо декілька норм законодавчих, але вже залишилось на рівні Верховної Ради майже все вже проголосовано, там буквально деякі такі, знаєте, невеличкі моменти залишились. Є ще декілька постанов, які треба зробити для того, щоб фактично зробити
платформу для того, щоб цифровізувати те, що обіцяв президент. Коли ми це оцифруємо і вся ця процедура буде оцифрована, вона перша стане набагато зручніше, по-друге, значно зменшаться корупційні ризики і можливість взагалі когось комусь пропонувати гроші, да, і буде і прозорість, і ми з вами будемо, саме головне, мати нормальну статистику щодо роботи цих органів, тому що те, що зараз ми бачимо по цифрах, ну це, ну насправді воно має грифовано, да, там воно тільки для свого користування, ну цифри шалені, вражаючі, і мені, чесно кажучи, ну дуже зараз соромно за те, що як держава, да, ми півтора року не приділили цьому питанню належної уваги, і стільки багато корупції взагалі в цьому важливому процесі було задіяно, і стільки людей взагалі, які, ну, війшли в цей моментальний зговір, знаєте, і працювали як фактично організація, угрупування, да, злочинне, організоване. Тобто тут, звичайно, треба розбиратись, і дуже багато роботи у правоохоронних органів. Дозвольте мені ще одне питання, буквально менше 2 хвилин залишається, але ви згадали про статистику. А скажіть, будь ласка, ця статистика потім повпливає на загальні статистичні показники, які, наприклад, бачать наші міжнародні партнери, які, своєю чергою, нас підштовхують до боротьби з корупцією? Звичайно. Бачите, що коли ми... Це ж не було ніяких сигналів від міжнародних партнерів, це повністю власна ініціатива держави Україна, да, і коли вони побачили, як швидко почали працювати правоохоронна система, як вона почала відпрацьовувати, як ми приєдналися як законодавчі органи, почали аналізувати ці процеси і оптимізувати їх і таке інше, вони вітають це. І от буквально нещодавно в мене була зустріч з послами G7, і вони це вітали, про те, що бачать, що кожної, ну, в багатьох напрямках ми працюємо проактивно, як то кажуть, да, щоб зменшувати корупцію, бо ви знаєте, що зараз кожна гривня, яку заробляє держава як самостійно, да, вона йде на оборону, за винятком деяких відрахувань на регіони, да, ну, згідно з децентралізацією, але я думаю, що в наступному бюджеті ми повністю перейдемо на військові рельси, і не буде вже, можна буде сказати, що 100% кожна гривня піде на питання безпеки і оборони. Це буде окрема велика реформа, яка закладена на наступному бюджеті. Це ми, думаю, будемо з вами не раз ще обговорювати в ефірах. Абсолютно точно, ми обов'язково про це поговоримо. На тепер я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваш час, який ви нам приділили, за цю розмову. Це Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую.